Матч Дніпра і будівельника з перших хвилин відзначався безкомпромісною жорсткою боротьбою. Не обійшлося без травм. Незважаючи на це, господарі майданчику переважали своїх візаві у першій половині матчу. Вони краще захищалися та влучніше кидали у кошик суперника. А ось гостям не вистачало в діях свіжості. Ми старались теж, але після гри в Харкові, я думаю, що наша команда ще дві гри, ще не готова грати. Просто, если есть какая-то усталость, мы еще физически не совсем готовы, мы с головами не готовы, с комбинациями. Після перерви киянам вдавалося наблизитися до суперника та скоротити відстань до 5 очок. Однак дніпряни кожного разу знову повертали собі ігрову перевагу. Відповідально підходили до гри, але на площадке все-таки это еще головы не хватает, это еще сыгранности. И нет, чувствуется, еще нету такого чувства друг друга. Вот, и нету самое такое ответственности, то, что мы должны делать. В заключній чверті дніпровські баскетболісти змогли відірватися на 22 очки. Аби врятувати поєдинок, гостям вже не вистачило ані сил, ані часу. У підсумку 88-66 на користь Дніпра. Виконали всі установки, які просив Дима, розбирали кожне нападіння. Где-то в першій половині не сработали, но во второй половине добавили, сыграли более жестче в защите. Выиграли сегодня подбор 38-34. Ну и, конечно, очень радует 27 ассистов. Это показывает, что мы готовы играть не индивидуально, а командно. Наразі Дніпро має у своєму активі 21 очко і посідає друге місце в турнірі таблиці чемпіонату. Наступний матч дніпрян 25 грудня. Вдома прийматимуть команду з Тернополя. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».